Привіт. Доброго ранку. Мене звати Антон. Я Толік. І ви дивитесь Ukrainian.com. Зараз 25 липня, ранок. І ми в місті Тиші, в Силезії, в Польщі. Сьогодні зранку ми вирушимо в сторону Праги. І, в принципі, буквально через годинку, через півтори ми будемо вже стояти на дорозі і голосувати. Але поки що у нас сніданочок, і на сніданочок мюслі з молочком з медом, це дуже класно. Так. А спонсор меду Томік. Як і цього місця, де ми зараз. Так. Непогано відіспались. Завчора епізод, я не знаю, чи буде, чи не буде. Тому що частина відео з девайсу втратилась. Так що ми їх будемо пробувати відновлювати, можливо, пізніше, і пробувати відновлювати лінійність сюжету свого пересування. Так, тож, дивіться за нами далі. Маємо надію, ми вирівняємо якийсь наш біоритм подорожі, збалансуємо, все нормально. Угу. Тому що... Так, у мене на нозі є мозолі вже пластирком заклеїв, а в душі відмився, так що можна жити знову. Можна жити знову, так. Да. З тими словами, наступний раз побачимось десь в Чехії. Так. Це були Антон і Толік. Ukrainian.com. Хорошого дня.